Нашій планеті не одна тисяча років, і за цей час вона накопичила чимало секретів та незвичних явищ. І незважаючи на всю загадковість цих маловідомих місць, щороку їх відвідує дедалі більше шукачів пригод. Привіт, ви на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про найзагадковіші та містичні місця нашої планети. Але спершу підпишіться на канал та вдарте у дзвіночок, аби не пропускати вихід нових цікавих відео. Ну а тепер, поїхали! Кожній людині притаманне почуття страху, проте, звісно, для всіх воно настає з різних причин. Однак, безперечно, можна говорити і про те, що людина завжди остерігалася невідомих для себе речей чи місць. Одним з таких місць нашої землі є водоспад Хукоу в Китаї, який насамперед шокує туристів своїм потужним спадом води, яка, до слова, у цій місцині є брудно-жовтого кольору. І хоча від такого видовища і перехоплює подих, а проте тут немає нічого загадкового. Адже рідину саме такого кольору несе тутешня ріка Хуанхе. А от містика цієї природної пам'ятки полягає дещо в іншому. Так, відомо, що взимку, коли температура в регіоні опускається до шалених мінус 30 градусів за Цельсієм, водоспад не замерзає, на відміну від його відомих побратимів, того ж Ніагарського, наприклад, який все ж піддається морозу. При цьому не менш дивним тут залишається і те, що раз на 25 років водоспад Хукоу раптово покривається льодом посеред літа і плюсових температур. Пояснити таке явище вчені поки не беруться. У чому ж криється причина такої стійкості до морозів та раптового проявлення літнього феномену з чітким інтервалом у чверть століття? Пишіть ваші думки в коментарі. Неподалік Китаю, поблизу японського острову Янагуні, ще в 90-х роках минулого століття були знайдені підводні піраміди, і своїм виглядом вони майже з першого погляду переконують кожного, що це справа людських рук. Однак не все так однозначно, адже вже багато років поспіль точаться активні дискусії між прихильниками двох версій. Так, деякі дослідники виступають за те, що такі величні споруди були створені з пісковика самою природою під час сильних землетрусів, які саме надали цьому каменю пірамідальної форми. Згодом ці зведення стали улюбленим місцем для занурення дайверів, які поряд з містичними пірамідами виявили й печеру, у якій були наявні давні сталактити, тобто такі мінерали, що звисають з верхівок багатьох відомих нам печер. Також під час цієї експедиції були знайдені й деякі схожі на людські артефакти, просвердлені камені з символами, примітивні скрепки та барельєф якоїсь тварини, схожої на бика. Тому така дрібниця дала змогу провести радіодослідження мінералів з печери і встановити їх давнє походження, що дає змогу припускати, що загадкові піраміди є все ж рукотворні та просто були затоплені водою. У такому разі питання творців підводних споруд залишається відкритим. Наступна пам'ятка хоч і була створена у наші часи, однак усе одно виглядає вкрай неоднозначно та загадково. Цей монумент носить назву «Скрижалі Джорджії» і був зведений на замовлення автора, який залишався довгий час невідомим. Згодом вдалося все ж встановити приблизне ім'я замовника, яким він себе називав – Роберт Крістіан. На цих бетонних таблицях на 8 сучасних мовах написано 10 правил для майбутнього покоління з настановлення новими з відбудови цивілізації. Сама ж споруда має чималенькі габарити, оскільки її висота становить трохи більше 6 метрів. Також плити мають і чітку астрономічну орієнтацію в напрямку 4 сторін світу і мають отвори, через які можна побачити полярну зірку в будь-яку пору року, а також і головне світило в період сонцестояння і рівнодення. До речі, на рахунок доступності настанов для наступних цивілізацій тут не виникає жодних питань, адже попри основні 8 мов, інформація продубльована і на вершині пам'ятника коротшим написом на 4 стародавніх мовах. І цікаво, що першим правилом цих скрижалів є недопущення росту населення більш ніж на 500 мільйонів. Однак, незважаючи на всю користь такої ініціативи, не так давно пам'ятка піддалася вандалізму з боку місцевої релігійної громади. Проте на даний момент скрижалі Джорджії є повністю відновленими. А я дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарі, яка споруда чи природна локація, на вашу думку, є найбільш загадковою та здивувала вас найбільше. Також ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going. Далі буде!